Яблуко ніде впасти на вулиці Станційній, 16 в Ужгороді. Вірники з усіх куточків краю зібралися на знакову подію – закладання капсули першого у Закарпатті кафедрального собору на честь ікони Божої Матері Всецариця Православної Церкви України. Величезна подія для Ужгороди, для Закарпаття взагалі, для України навіть. Церков дуже багато нема української церкви, в основному Московський патріархат, в основному. А оце буде перший собор, який буде в Ужгороді, український. Я б хотіла, аби собор цей об'єднав вірників наших усіх парафій, і щоб церква українська стала на кінець-то єдина. Капсулу заклали урочисто і освятили наріжний камінь у фундамент кафедрального собору митрополит Львівський і Сокальський Дмитрій та єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій у співслужінні духовенства Закарпатської єпархії. Благословені Богом бачити своїми очами, як засновуються, як будуються храми і наші святині. Це означає, що в цього народу не тільки є віра, не тільки є любов, але є ще й надія на добре і щасливе життя. Для того, щоб храм зводився нашими руками від матеріальних благ, нам потрібно збудувати храм отут всередині. Цієї події чекали парафіяни та духовенство близько 2 десятиліть. За 4 місяці вдалося зробити неймовірне. Плід цієї роботи сьогодні перед вами – фундамент майбутнього величного храму на честь ікони Божої Матері Всецариця. Сьогодні ми справді радіємо з того, що вже в об'єднаній помісній православній церкві ми закладаємо і освячуємо все нові і нові храми. І це свідчить, що незважаючи на супротив, ми динамічно розвиваємося. Храми, які ми будуємо, це місце зустрічі неба із землею, де зустрічаються і пересікаються голос Господній та молитва людська. Унікальний храм не тільки тим, що перший на Закарпатті, а й проектом у формі Христа. Його автор – народний архітектор України Олег Сліпцов. Каже, ідея назріла давно, а виношувалась теж довго, тому радий, що нарешті буде втілена у життя. Об'єкт був, я показував Вселенському патріарху Варфоломею I, і він його благословив на будівництво. Я привіз в подарунок цей документ історичний, фоліант. Це тип дзвіниця храм. І вона висотою у нас буде 45 метрів. Ми всі попрацювали над тим, знаючи, що тут складні умови сейсмічні, але все прораховано, і вона буде стояти віки. Головною ідеєю – це об'ємний хрест, в якому є вітражна система, і тобто у нас з усіх сторін це хрест. А коли люди зайдуть всередину храму, то побачать об'ємний хрест. І у нас ці вітражі – це українська вишиванка. І це унікальний об'єкт, тобто український об'єкт. Комп'ютерні дзвони на 4 октави, що звучатимуть як 51 дзвін, прикрасять храм. Наразі фахівцями проробляються інтер'єрні варіанти розпису та майбутнього іконостасу кафедрального собору.